Вітаю, 25 червня на календарі. В ефірі програма «Час». Я вже готова розповісти вам, чим запам'ятався день сьогоднішній. Мене звуть Яна Шершун. Нині у випуску. Змиті автошляхи та тони сміття. Наслідки повені. Засідали. Рішення сесії. Карантинні обмеження. Без транспорту. Тихі полювання. Секрети досвідчених грибарів. Станом на 25 червня в Україні виявили 994 нових випадків зараження коронавірусною інфекцією. Так, відсьогодні Львівщина очолила антирейтинг за кількістю хворих. За минулу добу саме там було виявлено найбільше – 204. Загалом наразі в Україні 40008 хворих з підтвердженим діагнозом COVID-19. Всього з початку епідемії коронавірусу в Україні одужало 17758 людей, за минулу добу – 349. На жаль, зафіксовано 16. Нових летальних випадків на Львівщині і Рівненщині по 3, в Закарпатській області 5, у Чернівецькій, Київській та Івано-Франківській областях по 1. І далі про ситуацію щодо COVID-19 на Закарпатті. Станом на ранок 25 червня, повідомляють у Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я, за екстреною медичною допомогою звернулися 426 пацієнтів, з них 52 з ознаками гострої пневмонії та 44 з підозрою на COVID-19. Від початку епідемії 864 закарпатці, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. З початку пандемії в області померло 70 пацієнтів, в тому числі за останню добу 5 хворих із встановленим діагнозом COVID-19. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 25 червня. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє, що Україна житиме в карантинних обмеженнях доти, поки не буде знайдено протокол лікування, ліки або вакцина від захворювання на коронавірус. За його словами, сьогодні жоден уряд і жодна країна не можуть спрогнозувати, коли закінчиться COVID-19 і коли закінчиться карантин. Водночас Шмигаль наголосив, що основна мета зараз – довести країну з найменшими втратами до моменту винайдення ліків. А от кінотеатри по всій країні зможуть функціонувати з 2 липня. Таке рішення було прийнято на засіданні Кабміну 25 червня. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що функціонувати заклади зможуть лише з дотриманням певних умов. Робота кінотеатрів з наповненістю більш ніж 50% заборонена. Крім того, в умовах адаптивного карантину чітко передбачено, коли можливе це пом'якшення, а коли ні, зазначив Степанов. Комісія з ліквідації наслідків паводку Рахівської РДА спільно з органами місцевого самоврядування завершила подворовий обхід у 11 населених пунктах, які постраждали від паводку. Наслідком повені на Рахівщині стало підтоплення 475 дворогосподарств, пошкоджено дорожнє покриття автошляхів державного значення Н-09 Мукач-Ворогатин на 5 ділянках місцевого значення, обласний автошлях Рахів-Луги, Ясеня-Стебний, комунальні дороги, 12 ділянок і одну лісову дорогу. Пошкоджено 5 підвісних та 2 комунальні мости. Чи не найбільше на Закарпатті внаслідок сильних злив постраждало селище Ясеня, де за годину рівень води в річці Чорна Тиса піднявся на метр. Детальніше про наслідки стихії дивіться у наступному сюжеті. Рахівський район потерпає від інтенсивних опадів та підняття ґрунтових вод. Протягом 23 та 24 червня випала місячна норма опадів, а загалом дощі тут тривають уже 39 днів. Внаслідок зливних дощів відбулося різке підвищення рівня води в річці Тиса, потічках і потоках. Зливними водами зруйновані берегоукріплення, пошкоджена дорожня інфраструктура. У багатьох місцях підтоплені дворогосподарства, зруйновані мости і мостики. Такого роду паводок у нас спостерігався тільки в 2001 році, тобто фактично 20 років минуло з часу останнього важкого паводку. Наразі найважча ситуація в селищі Ясеня, в присілку Стебний. Ми маємо за 2 доби, це 23-24 числа. Нашими підрозділами було здійснено 14 виїздів, за які 14 виїздів було відкачено більше 25 тисяч кубів води. Це так, як і дворогосподарство, підвальні приміщення. На даний момент працюють в районі 2 відділення. Це в Ясенях СМТ і Великі Бички у селі Луг. Так само відкачують воду. Слава Богу, на даний час
потерпілих не маємо, постраждалих. Це саме наша була головна задача. Загалом у селищі Ясіня 23 червня ріка Чорна Тиса вийшла з берегів та підтопила біля 500 дворогосподарств. Деякі хати через силові потоки взагалі позносило з високогір'я. Є до 15-20 мостів, котрі зруйновані повністю, і є до 50 мостів, котрі треба перекладати. 500 погонних метрів підпірних стінок, затоплено 500 приблизно дворогосподарств. У сімох будівлях була вода, що затоплені перші поверхи каміння, ґрунт. І є біля 4 хат, котрі йдуть під знос. Прямо з гір хата сунулася вниз. Рахівське село Степний постраждало чи не найбільше. Тут водою зруйновано майже 6 кілометрів дороги. Люди тут і досі залишаються без електропостачання. Знесено все. Люди не мають доступу. Хліб, діти завтра ЗНО, не знати, як вони зійдуть. Нема можливості похоронити людину і нема доступу до села. Тут у цьому районі мінімум 15 мостів і до 500 погонних метрів кашиць знесено повністю. Село паралізоване. На трасі Мукачево-Львів-Рогатин біля Рахова внаслідок підняття рівню води течія річки Чорна Тиса розмила берег під дорожнім покриттям. 125 мільйонів гривень – така попередня вартість збитків унаслідок негоди на Закарпатті. Збитки жителів підрахують на місцях спеціально створені комісії. Поки що про усі наслідки негоди говорити зарано, адже, за словами Ясінянського селищного голови, тут ще очікують на другу хвилю дощів. В іншому гірському районі Тячівському водна стихія, на щастя, не завдала великих збитків. Незначний підйом води спостерігався лише в декотрих населених пунктах, та на місцях вчасно спрацювали аварійні бригади. Тему продовжать мої колеги. Про те, що паводок наступає, знали заздалегідь, каже начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства. Вже в неділю почалися відповідні роботи по підготовці аварійних бригад, інформуванню населення та розгорненні насосних станцій, зокрема у Рахівському районі, який входить у зону діяльності управління. І якщо в останньому стихія завдала великого удару, то у Тячівському збитки незначні. Частково, комплексно, по кожному населеному пункту, які попали під удар стихії, є неприємні ситуації, є підтоплення дворогосподарств. Але на даний момент Тячівський район при цьому паводку обійшовся невеликими збитками. Ми працювали в цілодобовому режимі, тобто були задіяні всі сили і засоби служб цивільного захисту. Це і Тячівський районний відділ Державної служби надзвичайних ситуацій, представники Тячівського міжрайонного управління водного господарства, місцевої пожежної охорони в Тячівському районі, ну і, звичайно, штаб ліквідації наслідків. Значить, яка ситуація у нас вчора, це, виходить, 23 червня в нас пішов підйом води по таких населених пунктах, як село Лопухово і село Ущорна. Там спрацювали аварійні бригади. В принципі, ситуація була контрольована. Ну, от вчора паводкова хвиля підійшла до міста Тячів. Значить, працювала пересувна насосна станція від Тячівського управління водного господарства у селі Бедевля, де відкачувалися відповідно води для недопущення затоплення, підтоплення житлових будинків. До прикладу, річка Тиса на дамбі номер 1 у районному центрі напередодні піднялася до рівня 4,15, коли критичним для цієї гідротехнічної споруди є показник 7,45. Тож надзвичайної ситуації на Тячівщині з масовими підтопленнями не було. Виключно місцевим стоком декотрі населені пункти. Сергій Стойка підкреслює, проблема не лише в стихії, а й в недбалому ставленні людей до природи. У зв'язку з тим, що були забудовані канали відвідні, кювети за господарської діяльності людей, тому що потічки і річечки використовують в більшості для сипання мусора, різних відходів. Да, захаращення йшло на містках, які були, є несанкціоновані містки, які були побудовані без ніяких погоджень, завужені русла цих же самих потічків і кюветів. Чоловік додає, попри це є суттєві пошкодження гідротехнічних споруд у гірських районах і пояснює, з чим це пов'язано. На багатьох ділянках, де є пошкоджені дамби, які роками не ремонтуються, то у зв'язку з відсутністю фінансування і в зв'язку з тим, що програма Тиса, яка була розроблена ще у 2003 році, взагалі не фінансується. Загалом на Тячівщині сподіваються, що водна стихія і в подальшому не завдаватиме тут великої шкоди. Та водночас підкреслюють, до зустрічі з нею готові.
На ліквідацію наслідків лиха у Західній Україні потрібно щонайменше мільярд гривень. Про це заявив президент Володимир Зеленський. У зверненні до жителів регіонів, які найбільше постраждали від паводку, гарант запевнив, що їх в біді не залишать. Держава не залишить вас у біді. Ми обов'язково відновимо зруйновані дороги, мости та іншу інфраструктуру. Обов'язково вирішимо питання житла. Або відновимо зруйноване, або знайдемо нове. Окремо вам буде виділено фінансову допомогу. Ми розуміємо, що для подолання наслідків може знадобитись не 1 мільярд гривень, але ці кошти обов'язково будуть знайдені. Глава держави також закликав владу зайнятися системним укріпленням берегів річок, передусім Дністра і Тиси, і зазначив, що щороку з держбюджету на боротьбу з негодою витрачається майже 800 мільйонів гривень. І в продовження теми. Кабінет міністрів виділить близько 700 мільйонів гривень на допомогу західним областям, які постраждали від стихії. Також додатково будуть надані кошти Держлісагентству та Держводагентству. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він також наголосив, що зараз все залежить від місцевої влади. Наскільки швидко та оперативно, згідно з законодавчими нормами, працюватимуть, щоб показати, що кошти йдуть на вирішення проблем від стихії. І як стало відомо, Кабінет міністрів виділив 754 мільйони гривень для відновлення західних областей після повеней. Закарпатська область отримає з них 30 мільйонів. В Мукачеві пройшла 80-та сесія міської ради 7-го скликання. Засідання розпочали урочисто із відзначення лауреатів міських премій імені Олександра Духновича. Хто саме отримав почесні нагороди та про інші сесійні рішення, дізнаєтесь за мить. 80-ту сесію Мукачівської міськради розпочали із урочистостей, із відзначення лауреатів міських премій імені Олександра Духновича. У відповідних номінаціях премією в розмірі 30 тисяч гривень та дипломами відзначено лауреатів – Жанну Хому, Василя Шкрібу, Степана Сікору, Ігоря Білика та Ларису Бровді. Відзначили лауреатку премії імені Юрія Мейгеша – Вероніку Тищук. Актрису Мукачівського драматичного театру Тищук Вероніку Євгенівну. Вперше у Мукачеві визначили переможницю гран-прі міської премії імені Олександра Духновича. Нею стала народна артистка України, провідна актриса Мукачівського драматичного театру Лідія Пирогова. Лауреатці вручено диплом та грошову винагороду у розмірі 90 тисяч гривень. Далі міські обранці перейшли до обговорення порядку денного, на який було винесено 40 питань. Серед них – про зменшення чисельності виконавчих органів Мукачівської міської ради. 14 людей і 5 посад. Також на сесії депутати схвалили концепцію розвитку системи надання адмінпослуг. Начальником ЦНАПу Мукачівської міськради Василем Свиридою у ході доповіді було зазначено про розширення переліку послуг з 304 до 322, серед яких і «Я-малятко». За його словами, жителі Мукачівської міської ОТГ отримуватимуть їх на місцях фактичного місця проживання. Так само, оскільки ЦНАП вже має віддалені робочі місця, розміщати, які знаходяться у старостинських округах, вноситься даний проєкт рішення. Також до схвалення депутатської профільної комісії, прошу підтримати. Слава директору. Чимало уваги депутати приділили питанню про затвердження програми «Безпечна Мукачівська міська ОТГ» на 2020 рік, якою попередньо передбачено встановлення 42 камер відеоспостереження у населених пунктах, що входять до громади, та біля в'їзду-виїзду до міста. Питання йде про те, що приділяємо кошти. Мільйон коштів. У нас на сьогодні не дирка в бюджеті. Ми не знаємо, що буде далі з пандемією, а ми виділяємо мільйон чистих грошей на встановлення камер. Якщо ми будемо підсумувати тим, що у нас пандемія, немає з отримати жити, життя не завершується, треба працювати. До себе подобалося в національній поліції, що вони створюють свої камери, в тому числі, в області. І дають нам доступ до камер, які ми також встановлюємо. Паралельно даємо їм доступ для оперативного реагування, не в місті Мукачеві, а в обласному центрі реагування до камер, які знаходяться на території міста. Для чого? Щоб не тільки міська поліція міста Мукачева, а обласний центр їхнього реагування реагував на події, які відбуваються в місті. Я скажу ще більше. Пан Сергій зараз напрацював і наступного тижня буде проваджуватися на кожній міській ради. Кожний
бізнес, який буде будуватися на території міста Сукачева, зовнішні камери, які виходять на вулицю, буде зобов'язані включати до нашої загальної системи. Щоб ми мали одну уніфіковану систему відео спостереження міста. Останнім обранці схвалили питання про внесення змін до бюджету Мукачівської міської ОТГ на 2020 рік. Відбулося сьогодні й засідання Мукачівської районної ради. Незважаючи на карантинні обмеження, депутати зібралися, аби проголосувати за ряд важливих питань. Про що саме говорили, дізнавайтеся із наступного сюжету. Сьогодні відбулося засідання 24-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. Захід традиційно розпочали із гімну України. Депутати обговорили ряд важливих питань, серед яких внесення змін до районного бюджету, виділення коштів на заробітну плату працівникам сільських та селищних рад, також спрямували кошти на додаткове фінансування паліативної допомоги. У зв'язку з тим, що за місяць травень у нас було перевиконання бюджету і утворився вільний залишок, який треба було розподілити, це 2 мільйони гривень. І тому ми сьогодні зібралися для того, щоб не затримувати роботу. Окрім того, 4 мільйони гривень з районного бюджету виділили на будівництво школи у селищі Кольчино. Оскільки відділ освіти на даний час, він керує цією школою, його повноважене, він є повноваженим органом і знаходиться школа в оперативному управлінні. Тому просить селищна рада, батьківський комітет, педагогічний колектив, профспілкові організації, громадськість прийняти цю проєктну кошторисну документацію і виділити кошти. В сумі тут йде 4 мільйони для того, щоб розпочати будівництво. Проголосували депутати за внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення підрозділу тероборони, створення та накопичення районного матеріального резерву та засобів індивідуального захисту, а також затвердили положення про конкурс на посаду керівників закладів загальної освіти та інше. У Міністерстві внутрішніх справ планують збільшити штраф за образи поліцейських, а також запровадити додаткову відповідальність за використання газових балончиків проти правоохоронців під час акції протесту. Поки повідомлень про конкретні суми немає. Інформацію про розробку відповідних змін у законодавстві озвучив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, використання газового балончика додадуть як обтяжуючу обставину до статті Кримінального кодексу про хуліганство на рівні з кастетами чи бітами. І за це можна буде отримати тюремний термін. З початку введення карантинних обмежень на території України через поширення коронавірусної інфекції COVID-19 працівники Закарпатської поліції склали понад сотні адміністративних протоколів. У всіх випадках громадяни порушували вимоги статті 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Переважно їх фіксували в закладах торгівлі. Вчора в одному з районних центрів регіону працівники поліції склали відповідні матеріали на директора місцевого ринку. Раніше поліцейські вже попереджали його про необхідність дотримання всіх санітарних вимог, однак чоловік їх ігнорував. Наразі йому загрожує штраф в розмірі понад 34 тисячі гривень. Від 34 до 170 тисяч гривень доведеться сплатити і власникам приватного центру розвитку дітей в Ужгороді. Під час візиту правоохоронці виявили в приміщенні 34 дитини. З понеділка, 29 червня 2020 року, всі пункти пропуску між Україною та Угорщиною запрацюють. Про це заявив Петер С'ярто на спільній прес-конференції з Дмитром Кулебою в Києві. Окрім того, Угорщина готова допомогти Україні у боротьбі з паводками, які пройшли в західних областях. Також сторона запропонувала фінансову допомогу для будівництва доріг у Закарпатській області, які постраждали від підтоплень, у розмірі 50 мільйонів доларів. В Ужгороді посилили протиепідемічні заходи. Через зростання кількості хворих на коронавірус у місті заборонили рух громадського транспорту у вихідні та на свята. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні комісії ТЕБ ТНС Ужгородської міської ради. Як прийняли містяни таку новину та що робити людям, які працюють і на вихідні, дізнавалася Ірина Ковальчук. На вихідних без транспорту. Рух громадського транспорту в Ужгороді заборонили у вихідні та святкові дні. Таке рішення 24 червня затвердили на позаплановому засіданні комісії ТЕБ та НС Ужгородської міської ради. Прийнято рішення про посилення карантинних заходів. В нашому місті нам рекомендовано на вихідні, це буде субота, неділя, та як понеділок буде вихідний, тому що День Конституції пропадає на неділю, буде
заборонено громадський транспорт в нашому місті, тому були тимчасові незручності для містян, медиків і працівників критичної інфраструктури. Ми довеземо силами комунального транспорту, вони будуть забезпечені і будуть доставлені на робочі місця, відповідно будуть в кінці робочого дня доставлені до своїх домівок. Решті містян доведеться власними силами добиратися до місця призначення цими вихідними. Такі незручності ужгородці сприйняли неоднозначно. Та нічого, все нормально, раз треба, значить треба. Так люди не хочуть слухатися, думають, що це комусь повинні і маски, і все остальне. Це зв'язано із карантином, тому що на вихідні дні дуже багато народу на покупки зайдуть всюди. З кінця в кінець добиратися, а не кожен може пішком пробігтися, як я. Для мене це не проблема. Я все життя пішком, я рахую, що в Ужгороді з кінця в кінець скорше пройдеш, як на маршрутці проїдеш. Так що це мені, для мене це не проблема, а для пенсіонерів – да. Я, чесно говоря, розстроєна, бо старші люди куди їдуть? Десь на кладбище треба, десь може відвідати когось, а якщо от я єль хожу, то… Дійсно, що це не вихід із положення. Якщо вони їздять кожен день, то чому субота, неділя має бути вихідним? Хай би трохи менше їздили, але хай би їздили. До звичного графіку руху громадський транспорт Ужгорода повернеться із вівторка, 30 червня. Аби забезпечити дистанцію, залучать додаткові муніципальні автобуси. Крім того, планується довести до ладу зупинки на вулицях міста. Описали, фактично провели інвентаризацію всіх зупинок, які в нашому місті, це понад 160 зупинок. Вони просто прописані з адресами, тому що деякі були змінені назви вулиці, ми це впорядкували, і тому затвердили їх рішення виконавчий комітет. Ці дороги, ці зупинки, ці назви вулиць, де ми провели капітальні ремонти, для того, щоб вже повністю є капітально відремонтована вулиця, що там вже була нова сучасна зупинка. Це ми бачили і на Гагаріна, і зараз в інших місцях ми встановлюємо на ті ж Тимирязєва, на Собернецький, ну і таке інше. В Мукачеві почав курсувати новий маршрут номер 11 – вулиця Олександра Духновича, дитяча поліклініка. Про це повідомляє Мукачевська міська рада. Автобус проїжджає через такі міські локації та об'єкти, як ДЮС США, Палац культури та мистецтв, дитяча поліклініка, Мукачевський водоканал та центр міста. Курсує він щогодини і вже на кожній зупинці встановили табло з графіком руху. Попри численні побоювання, 25 червня в Україні стартувала основна сесія ЗНО. Сьогодні випускники здавали математику. Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання проходить за екстремальних умов. Лише за 3 дні до дати початку стало відомо, що воно все ж таки відбудеться. Певний час його проведення було під сумнівом через ситуацію з коронавірусом. Раптово і без попереджень уряд скасував пробне ЗНО. У 2020 році в основній сесії планують взяти участь 379 тисяч людей – випускники цього року і минулих років. Зареєстрований учасник має право пройти тести з 4 навчальних предметів. Загалом зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься з 11 предметів. Додамо, що учасники, які контактували з хворими або самі інфікувались коронавірусом, зможуть скласти ЗНО під час додаткової сесії, коли одужають або вийдуть із самоізоляції. 25 червня в Україні набув чинності закон про інвентаризацію лісів. Вперше з 1996 року. Відповідний закон номер 2379 раніше підписав президент Володимир Зеленський. Як повідомляє прес-служба Державного агентства лісових ресурсів, інвентаризація дозволить отримати повну і оновлену інформацію про фактичні ліси в державі, запаси деревини в лісах і її технічну придатність. На сайті національної інвентаризації лісів можна буде відстежувати зміни в зростанні дерев на певній ділянці, оцінити стан лісів в цілому в Україні. На першому етапі інвентаризація триватиме 2 роки, потім вона буде повторюватися, щоб можна було простежити зміни в прирості дерев. Грибний сезон на Закарпатті триває. Жителі області щодня збирають по кілька кілограмів лісових смаколиків і радо діляться секретами, де і які саме можна зібрати. Детальніше у сюжеті. Ці жінки щодня прокидаються близько 4-5 ранку, аби вже до обіду зібрати по кілька кошиків грибів. Кажуть, праця не з легких, однак ранні гриби найбільш цінуються. Тож, аби добре заробити, доводиться прикладати багато зусиль. Чим раніше встанеш, тим більше знайдеш. 4 рано місного, вже треба йти за ними. Якщо ні, то не успів, то опоздав, коли встав рано. Пані Василина додає, гриби збирає з дитинства, тож врожайні місця може знайти навіть із закритими очима.
Я відкуся вродила, я в паніку вас півночі поведу під хоща і сказка скажу, шукати тут гриби. Ми в лісі живемо. І виросла я в лісі, нас 15 сім'ї було, так що я кожен корчик знаю, де що за кожним корчиком. Проте додає, така діяльність під силу не кожному. Я люблю гадюк, де соблюдати над ними. Їх не троєш, вони вам зникнуть. Ну, чим далі пішов, тим далі. Ну, бажано ходити, ну, такої ніжної, тендітній пані вам нікуди не треба, хоч вам треба сидіти вдома. Інша, не менш досвідчена грибарка пані Олена каже, з першого погляду може визначити, на який сорт натрапила у лісі. Однак до кошика ставить тільки найпопулярніші грибочки, які зможуть упізнати потенційні покупці. Ти як його все можеш бояти, як він білий, все не отруйні, щоб, наприклад, берете такі, є білопоганка, ту можеш, наприклад, із другими грибами спутати, або білий не спутаєте ні з чим. Білий, червоний, пудліщок. Аби зібрати хороший урожай грибів, жінки кажуть, у ліс слід відправлятися рано вранці, коли сонячні промені ще не заважають їх бачити. Якщо ви натрапили на грибні місця, то слід їх запам'ятати, адже наступного сезону вони знову тут будуть. Ну і останнє. Якщо ви побачили кілька грибів, схожих на їстівні, проте сумніваєтеся, то придивіться до найбільшого з них. Якщо в ньому є черв'яки, то він їстівний. Отруйні види грибів черв'яки не чіпають. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Завтра ви дізнаєтесь про таке. Карантинні обмеження «Думка закарпатців» вирішували засідання сесії. Наразі це все. Для вас працювала Яна Шершун. Дякую за увагу. Бережіть себе.